Тікаємо, діточки манюсінькі, сім'я, хочемо спастися. Діти, онуки, багато нас їде. Продукты кончились, работы нет. Целую ночь бомбят. Подруга позвонила. Сначала она туда эвакуировалась. Нашла там домик нам, нашла мужу работу. И нам позвонила, и мы поехали. Только мебель не взяли. Вещи верхние и нижнее белье взяли. Гигиену взяли. Нет света, нет воды, нет газа. Стреляют. Просто выстрелы слышны. Зимняя, осенняя куртка и обувь, осенняя, зимняя. А там одежда такая, самая необходимая, и лекарства. Було таке, що 150 чоловік забирали. 150 – це ось недавно? Двома автобусами недавно забирали. На той неділі. Сьогодні, бачите, повний автобус. Стараємося забрати усіх. Служись водій. Ну, треба ж допомагати. Ну, таке положення в Україні, війна. Кожного дня вивозимо. В деяких частинах міста ще не відновлено електропостачання. Магазини працюють, але набагато менш, ніж було до цього. Можливо, чути вибухи щоденно. Ну, це дуже небезпечно. Якщо ну, спочатку там десь бахнуло і всі вже були перелякані, а вже щоденно ну, знаходитись тут дуже небезпечно.